Репліки на старовинне вбрання шиють учасники проєкту «Баба Єлька Мода». Це черговий напрямок просвітницького етнопроєкту «Баба Єлька», відомого на Кіровоградщині. Ідея шити одяг, що носили жителі регіону наприкінці 19-го, початку 20-го століття, народилася під час експедиції, розповідає Інна Тільнова, співорганізаторка проєкту «Баба Єлька Мода». Я думаю, що це була експедиція в село Івангород, коли ми побачили фотографію Мотрі, Габки і Ярини. Це дівчата на фото 927-го року народження. Вони тут є з нами, їхні манекени, вони дуже красиві, шляхетні, модні і багаті. Проєкт присвячений українській ідентичності, унікальності регіонального вбрання. В той час, коли Росія намагається знищити українську культуру, учасники проєкту ще активніше досліджують та популяризують її. Була проблема, і існує вона досить така видима, це образ, сформований радянською пропагандою. Це шаровари, чоловік там вишиванці китайський, машинна вишивка в брелі, і на підпитку, веселенький, простенький, жінка із декольте, у вінку, з качалкою, яка зараз може там насварити свого чоловіка. І ці образи, вони продукуються і фонтанують, нормально себе почувають у будинках культури, клубах сільських. І ми хочемо боротися з цим, бо нам страшно, бо діти наші вважають, коли бачать це, що такий є образ українця, що це традиційна одежа. Під час презентації авторки проєкту показали кілька створених образів. Основою цієї свитки стала старовинна свитка із краєзнавчого музею. Ми побачили її там років два тому, і наша майстриня Аліка спробувала відтворити копію. Звісно, ця тканина вже сучасна, але тут ручна робота, ручна вишивка. Ось такий одяг носили жителі Кіровоградщини початку 20-го століття. Це зимовий або демісезонний одяг. І ось дуже красива річ, це керсетка. І от тут такий от кольоровий підбій, який повертає до життя. Бачите, тут такі от вусики. Вусики – це складочки. На цю керсетку пішло більше 40 годин роботи. Презентували також і пісню гурту «Баба Єлька». Режисерка відеоролика про старовинний одяг Катерина Мурована. Такий одяг припав до душі містянам. Презентацію відвідало кілька десятків людей. Шикарна ідея, звісно, б носили. Синю спідницю гарно виглядає, дивіться, як з хустиною. Зараз все більше і більше повертається з минулого в нас таких елементів. Їх можна дуже гарно обіграти і, звісно, осучаснити. Створити репліку можна також і на чоловічий образ. Кожну річ виготовляють унікальною. Вартість одного елемента – кілька тисяч гривень. Корсетка з ручною вишивкою коштуватиме 6-7 тисяч гривень. Верхній одяг – понад 8 тисяч. Зробити замовлення можна через соцмережі проєкту. Репліки на національний одяг мають попит не лише по Україні. Замовлення вже відправляли в Австралію, Америку, Францію, Канаду та Польщу. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.